Легенди Кременчука оповиті містичними та загадковими місцями і персонажами, які захоплюють дух. Після довготривалої вимушеної перерви у міській публічній бібліотеці знову розпочалися зустрічі з циклу «Цікаві історії» запасників музею. Директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська сьогодні розповіла кременчужанам про міфічних жінок – мавку Маруську та русалку Ганну. Коли ми розповідаємо людям казку, але добру, цікаву, пов'язану з місцевістю. І все-таки ми не будемо забувати історію, те, в що вірили наші предки. От вони в це вірили. Вони тут жили, вони тут працювали, вони будували наше прекрасне місто, і ми його не дамо зруйнувати. Ну, вони в це вірили. Давайте ми спробуємо повірити, здогадатися. Послухати про міфологію Кременчука завітало багато людей. Більшість уже бувала на таких заходах, і вони з нетерпінням чекали на їхнє повернення. Історії, які вони дізнаються тут, щоразу приємно дивують. Я корінна кременчужанка, от, і мені деякі події не було відомо про місточок, то я не знала цього. Ми ще раз прийдемо і будемо з цікавістю слухати її розповідь. Пані Анжеліка – корінна харків'янка. Жінка багато знає про історію власного міста і сьогодні задоволенням поринула у світ містичного Кременчука. Сьогодні я проходила повз бібліотеки і почула, що тут буде ось така чудова зустріч. Я прийшла, я у захваті. Я у захваті про те, що я впізнала про місто Кременчук, про його історію, про його таємниці. Містичний Кременчук знайомить слухачів не просто з казками, а дійсно зі світоглядом наших предків. Юрій Павлович вважає, що ці зустрічі дуже важливі та захоплюючі. Там набережна, от історичне, от дуже совпадає, от все. Я жив при Балтиці, там теж деякі речі цінять ці люди. Я даю должне, що ми це зберігаємо. Ну і дуже хороше впечатлення в місті нашому таке. Цикл зустрічі триватиме і надалі. У Алли Гайшинської в запасі ще багато цікавих та унікальних історій про Кременчук та його мешканців. Щодо містики, я думаю, що ще на одну зустріч вистачить. У мене дуже багато згадок таких. Це не лише містика, а й просто міські легенди, міські розповіді. І я, звичайно, із задоволенням буду цим ділитися. Про наступну зустріч ви можете дізнатися на сторінці міської публічної бібліотеки у соцмережі Facebook. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.